Вибори наближаються. Щоб проголосувати на парламентських виборах, більш ніж 190 тисяч українців тимчасово змінили місце голосування. Це майже на 20 тисяч більше, ніж на президентських виборах. Про це фактом повідомив керівник служби розпорядника Державного реєстру виборців Олександр Стельмах. Перереєстрацію зробили 11 тисяч виборців з Луганської області, майже вдвічі більше з Донецької і понад 3,5 тисячі мешканців Криму. Також змінили місце голосування більш ніж 25 тисяч військових. Сьогодні ж Центрвиборчком почав вже формувати остаточні списки виборців. До 23 жовтня їх повинні отримати дільничні комісії. До цього часу українці ще мають можливість перевірити себе у списках виборців.